Гуртом не тільки батька легше бити, а й хіти творити. Останній тренд поп-співу підхопили Леді Гага і Брітні Спірс. Після того, як Мадонна заспівала з Майлі Сайрус, а Шакіра із Ріаною, ця парочка також виявила бажання створити щось разом. Щодо запису дуету Гага і Брітні поспілкувалися за лаштунками концерту останньої в місті гріхів. Як стверджують очевидці, під час шоу епатажна королева монстрів увесь час танцювала у VIP-ложі і підспівувала Брітні, а в перервах між піснями надсилала їй повітряні поцілунки. Після концерту колеги довго розмовляли в гримерній. За словами менеджера Спірс Ларі Рудольфа, зірки обговорили подробиці майбутньої співпраці. Брітні першою виявила бажання попрацювати із Гагою. Мовляв, вона не схожа на жодного поп-виконавця. З відповіддю Гага не забарилася і згодом написала у Твіттері: «Зробімо це, Брітні, час настав». Залишається тільки сподіватися, що нове відео суперзірок не буде розкритиковане за аморальність, як це сталося із спільним кліпом Шакіри і Ріани. Відео на сингл «Can't Remember to Forget You» можуть заборонити в ефірі колумбійських телеканалів. Тамтешній політик Марко Фідель Рамірес особисто виступив із таким проханням. На його думку, відверті сцени кліпу негативно позначаться на вихованні молоді Колумбії і Південної Америки загалом. Ромірес також додав, що Шакірі, зірці латиноамериканського походження, має бути соромно за пропаганду одностатевих зв'язків, розпусти та куріння.